центр поля. Зміщується, віддає передачу на Коркішка. Коркішка із м'ячем віддає ліворуч на Філімонова. Філімонов в один дотик. Підключає на лівому фланзі Люльку. Люлька. Є можливість зробити передачу. Люлька. Його пас! І рахунок стає 1-1. Просто фантастика, а не поєдинок. В першому таймі, здавалось би, абсолютно нелогічний м'яч забиває Динамо після того, як Чорноморець створив дуже багато моментів біля воріт Артура Рудька, але забило Динамо у другому таймі. У таймі, коли Динамо могло давно завершити цю гру, забити другий та третій м'яч. Чорноморець взагалі був без ударів і на останніх секундах матчу забиває команда Олександра Бабича, але забиває, якщо не помиляюсь, Євген Хачеріді, зрізаючи м'яч у власні ворота. Євген Хачеріді робить рахунок 1-1. Ось він тиск, ось те, про що ми говорили. Тиск і нерви захисників у найбільш відповідальний момент. Артур Рудько в такій ситуації абсолютно вже нічого не міг зробити. І Пасхал дає фінальний свисток 1-1. Дуже цікавий поєдинок. Чорноморець продовжує свою серію без поразок у чемпіонаті України, а Динамо змарнувало свій шанс наздогнати Шахтар після...